Немає ні бажання, ні наміру. Міністр закордонних справ Австрії відкинув запрошення очільника російського МЗС відвідати окупований Крим. Перебуваючи у Відні, Сергій Лавров розповів Олександру Шалленбергу, як нібито добре живеться в окупованому Криму, і навіть згадав про 18 століття. Тоді, за словами Лаврова, російська імператриця Катерина II відвідала загарбаний півострів з імператором Австро-Угорщини. Також розповів австрійському колезі, що австрійці вивозили чубуки кримського винограду і запропонував австрійському міністру повторити вояж в окупацію. Міністр Шалленберг уважно вислухав Лаврова і заявив, що від позиції Заходу не відступить. Не хочу тебе засмучувати, Сергію, але я наразі не маю ні бажання, ні наміру спрямувати делегацію до Криму. Наша позиція, австрійська позиція у зв'язку з незаконною анексією Криму та щодо територіальної цілісності України не нова і вона дуже тверда. Про це добре знає російська сторона. Це не віртуальна політика, а частина серйозних розбіжностей, що існують між Заходом та Сходом. Невежливым гостем, но было важное сейчас сделано заявление Александром. Прошу зафиксировать, что у министра иностранных дел Австрии нет желания узнать, что же на самом деле происходит в Крыму. Но я все равно его приглашаю и в Москву, и в другие наши города, в Крым в том числе. До Москви я принагідно охоче приїду. Лавров також поскаржився на небажання Європейського Союзу співпрацювати з Москвою. Назвав це небажанням визнати нібито волю кримчан. Референдум під дулами автоматів назвав вільним вибором, а Революцію Гідності – державним переворотом, внаслідок якого, мовляв, до влади прийшли націоналісти. Нынешняя украинская власть, конечно же, полностью подчинена таким ультранационалистическим, неонацистским идеям, которые воплощаются в том числе в законах, принимаемых на Украине. Закон об образовании, законы о языках, закон о коренных народах, новые законы, которые сейчас обсуждаются и под рубрикой «Государственная политика переходного периода».